Щороку восени та навесні у Мілени починало випадати волосся. Нігті ламалися, а на шкірі з'являлися висипання. Дівчина часто хворіла та швидко втомлювалася. Так давався в знаки гіповітаміноз. Я взагалі забула о проблемах із кожи, і моменти з імунітетом мене не безпокоїть абсолютно. І я думаю, що це зв'язано все-таки з тим, що я звернула увагу на біодобавки, на вітаміни в своїй житті. Восени від нестачі вітамінів потерпають люди будь-якого віку, каже терапевтка Ясенія Тарасова. До того ж дають про себе знати і сезонні захворювання. Зачастую жалуються на усталость, слабость, змінення різкі настроєння. Тут дуже веселий, тут дуже грустний, депресія. Жінки жалуються на ломкость волос, ломкость ногтей, випадення волос. Правильне харчування – ось порятунок від гіповітамінозу, каже дієтологиня Яніна Добовик. В рационе ежедневно должны быть источники качественных белков, такие как яйца, рыба, красное мясо, птица, морепродукты могут быть. Это растительные белки, бобовые, например, каждый день, кисломолочные продукты, на выбор, любые. Они будут защищать кожу, слизистые оболочки от воздействия холодов, будут способствовать полноценной работе иммунной системы, головного мозга, профилактировать депрессии. Наш организм сам підказує, чого йому бракує. Шкіра суха та лущиться, потрібні вітаміни А та Е. Вони у рибі, яйцях, молоці. Втома та слабкий імунітет, не вистачає вітаміну С, тож слід додати до раціону яблука, лимони та апельсини. Висипання, головний біль та дратівливість – необхідні вітаміни групи В, тож треба більше споживати квасолі, гороху, горіхів та м'яса. А от дефіцит вітаміну D восени відчувають усі, адже він виробляється на сонці. Відтак слід якомога частіше гуляти. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Євген Конденцов та Денис Крикус. Open News, телеканал відкритий.